быстро нам нужно. Наші в дворі, наші в хаті. Був конкурс, були вже тобі казали, повно дяді, тьоть, що як. Ти виграла, перемогла, одна із кращих у районі. Я думаю, що будеш одна із кращих не лише у районі, не лише у Широкому. Будеш радувати дідика, бабку на Україні, а няня з мамою у Італії. Будеш їх радувати, коли ти будеш тебе получати, всіся буде за тебе радувати. Ми тобі бажаємо, бачите, це нараз много стільки людей прийшло. Чому? Не просто так, що сказати, що ти виграла у конкурсі. Ми тебе вітаємо. Це тобі такий невеличкий букетик. І від благодійного фонду зараз дадуть ще і невеличку премію. Без дідика і без бабки. Раз, не так. Ну, і саме головне, то, що тепер починають і продюсери, і групи, і музиканти, професіонали, починають тобі підшуковувати якусь пісеньку, твою пісеньку, допомагати аранжировку робити, переводити її на таку сцену, на більш велику сцену, будуть тобі допомагати, щоб ти вийшла разом з підтримкою своїх викладачів, бабки, дідика, на нові концерти. З новими піснями, з новими музикою, з новою підтримкою, щоб ви радувала маму, тата, бабку, дідика, усіх. Так що ти молодець, Сашка. Дякую. Так що ми тебе вітаємо. Дякуємо.